У суботу українці вшанують пам'ять жертв голодоморів. Традиційно кожної четвертої суботи листопада ми згадуємо у молитві тих людей, які стали жертвами голодного терору. В усіх населених пунктах нашого краю біля меморіалів пам'яті відбудуться заходи з вшанування загиблих. Жителів обласного центру закликають прийти з лампадками на театральний майдан о 15:30. Буде вимощений хрест з лампадками, з синьо-жовтою стрічкою, символічно також буде, скажімо, з таким символом будуть житні і пшеничні колоски. Вже є запрошені владики християнських конфесій для проведення панахиди. Також в навчальних закладах будуть проведені години пам'яті жертв голодоморів. В фойє обласної державної адміністрації буде також проведена виставка, яка десь надана нам від Інституту пам'яті. Запрошуємо всіх тернополян долучитися до заходів, вшанувати пам'ять жертв Голодоморів 32-33 років.